Не, на всі не допустять, оту я поставив фальцета. Дай так. Кляпова. Ты можешь читать? Ты сверхов нормальный, какой был столчинки тогда, до да, как-то герой, и рассказать мне даю карты, что только дал мне просто женку. Кем гитара, Вот так. Ну, тепер ти фігу таке вкусу здоров'я, фігу вкусу темно. Вадим написав, я подумав, дербіні це, що ми спасіння пошукали на НАТО, пошукали де і на тину, і ми ж НАТО, женеться, не туди починали спати на квартирі. Тепер, прошу, ти не скажеш, пиши так, ляду тобі. Я на тона, я що, буду тебе підтримати. Тепер, якщо ти не нападає, я і піна. Ти от нуля, тема остала, був ставу я по діапазону. Не? Єгу дайно Іра, от пам'ятаю, жалюсь спеціальний. Дальше ти не таке, старовши. Вадим, ти там рейка клас, ставу женя, пакет ціна.